і ви озвучили це щодо кидання гранати, то реалізовуючи координаційні повноваження прокурора, мною створено міжвідомчу робочу групу по розкриттю даних категорій злочинів. Так, звісно, ми за цю проблематику знаємо, працюємо над нею, враховуємо це питання так званих еховини. Всі ми прекрасно розуміємо, що на території держави відбувається антитерористична операція, і в такому вільному обігу, як на сьогоднішній день є зброя, це для правоохоронців є реальною проблемою. Але я так вважаю, що зусилля правоохоронців, наявні сили і засоби дають змогу контролювати цей процес, випустити його із в систему хаосу. По цьому злочину створено міжвідомча робоча група, ці провадження всі об'єднані в одно, оскільки один суб'єкт, одному суб'єкту на сьогоднішній день вже третій раз відбувається така злочинна дія. Ну, я вважаю, що десь найближчий час будуть ті достатні результати, які дадуть змогу поінформувати суспільство. По грабежам, які відбуваються, то переважна більшість на сьогоднішній день розкрита. Особи притягуються до відповідальності. Послідній грабіж, який мав місце, особи затримані, взяті під варту. По наркотикам, так, беззаперечно, впродовж 17-го року відбувся значний ріст. Якщо в минулому році було обліковано 37 кримінальних правопорушень, то на сьогоднішній день їх вже 74. Це певною мірою обумовлено ефективністю роботи правоохоронної системи в цілому. Це робота Мукачевського міського відділу, робота патрульної поліції. Ви всі слідкуєте за повідомленнями в ЗМІ патрульної поліції, яка кожен день виявляє в автомобілях пішоходів незначну кількість. Це, в свою чергу, створює статистичну картину щодо поширеності пішоходів. Але в цілому комплексі по області, всі ви знаєте, проводяться відповідні операції щодо виявлення каналів поставок, каналів транзиту. Закарпаття – це регіон транзитний і, в принципі, можу з певністю повідомити, що не є Закарпаття областю, яка утворює канали поставок в інших областях. Ми є транзитна область, тот об'єм незаконних речовин, які виявляються, не утворюються в переважній більшості на території області. Всі правоохоронці націлені на цю проблематику, всі ми знаємо, я розробляю відповідні заходи для того, щоб мінімізувати ці незаконні борги.